do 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 do. Мої вітання, ви дивитеся програму «Були на селі». Нам стало тісно у рамках Чернівецької області, тому сьогодні ми їдемо на Франківщину, у Косівський район, знайомитися з селом Яворів, ну і, звісно, з людьми, які живуть у ньому. А машину я візьму з собою. Правду храм. Лену були на селі, лену були в робороньках. Правду храм гуляв у дворі. А зараз ми подивимося на процес виготовлення ліжників у майстерні, яку започаткували яворівські майстрині. Добрий день. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про ваше захоплення, чи це такі робота? Це захоплення, це якраз захоплення, яке приносить і прибуток, і дуже я взагалі люблю ткати з маленької. Ткала, коли пам'ятаю, я ткала, і тепер вже мені не цікаво ткати такі прості ліжники, як чуть на базар. Я чую щось під сучасний інтер'єр. А звідки береться вовно? От цікаво дуже, як відбувається саме процес. Саме так. От чого ліжникарство розвинулося в Яворові. Давно тримали вівці. Вівці – це якраз вовну стрижка овець. Вона була сприятлива, знаємо, що Гуцульщина сприятлива для розвитку вівчарства. Стригли вівців, спочатку робили ліжники такі по кольорах білі, чорні, сірі, темні, світлі, не кольорові, суто натуральні. Потім вже на початку 19 століття вже почали фарбувати, трошки підфарбовувати. Спочатку були натуральні фарби, тепер зрозуміло, що натуральних фарбів неможливо доставити, бо вже йде обсяг трохи великої роботи. І вже підкрашують таку, ніби хімічну фарбу, але спеціально для шерсті. Ми вже купуляємо готовий кужель, бо нам просто не вистачає. Робити вміємо, але нам не вистачає часу. Кужель, кужель, наскільки я розумію, оце і є кужель, так? Так. От такі він. Такі з цих кужелями. Для сушки великих виробів використовують великі прищепки. Як ви думаєте, що таке валило? Принаймні у мене виникла така версія, що валило – це, наприклад, дискотека, нічна дискотека у селі. Але насправді валило – це те місце, де валяють ліжники. І зараз ми зможемо подивитися, як це відбувається. Добрий день, пані Світлана. Добрий день. Чи можна глянути на ваше валило зсередини? З задоволенням ми вам покажемо. Дякую. Заходьте. Lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left hand. Таке валило. Оце і є валило. Так, це є валило. Зроблено все природньо. Тут немає ніяких механізмів, тут не використовується ні електроенергія, ніяких моторів. Все зроблено природньо. Стоїть такий чан, річки вода поступає, завдяки такого цього гука вода стрімко
впаде, робиться такий, вода не повертається. Вода ніби так завертається. Так, воно має глибини 1,80 м, якби ця струя вдаряється в дно, ага. І так воно так повертається. І ми закидуємо. Але ж поясніть, що я маю робити. Ми зараз закидуємо. Закидуємо, просто закидуємо, нічого. Ага. Оце така природня пральня. Так, і воно так має зараз крутитися. Наприклад, цей ліжник зняли з верстата, він мав там 2 метри 20 сантиметрів. Так. Він замовлений є на нього, щоб був 1,80 м. 40 сантиметрів він має зійтися тут. І всі запитують, скільки часу потрібно. Час залежить від температури води. Чим чистіша вода, тим менше часу потрібно. Якщо, наприклад, взимку 12 годин, 10 годин. Зараз може зранку бути 4 години, бо обід може стати вже 2 години, бо вода світлиця. Зараз ми йдемо в гості до яворівської майстрині Наталі, яка виготовляє тканий одяг з овечої шерсті. Добрий день, пані Наталі. Доброго дня. Можна до вас подивитися на процес виробництва? Так, звісно, проходьте в Деща. Раді вас бачити. Вітаємо вас в селі Яворів. Дякуємо, дякуємо. Ми зараз в майстерні, які ми тут вироби і демонструю, і показую. Ну, і зараз можу вас розказати, показати, як вони робляться, як, звідки береться ідея. Ну, зараз буду розповідати. От, наприклад, цей виріб – це така сучасне таке пальто, але насправді то колись ткали були наші прабабусі, прабабусі ще. Ткали такий одяг для носіння, то були гуні, по-різному їх шили, кожен по-своєму шивав, по кожному дизайнував, але зараз, наприклад, це таке пальто з рукавами, з капюшоном. Все робиться по такій технології, як ліжник, гуцульський карпатський ліжник. Тут теж це є картина, така ткана, як картина гобелен, але ліжниковий гобелен, бо це за по технології як ліжник, але узор вже ніяк ні ліжнюковий, ні класичний, тому що тут треба зобразити, вималювати оці гори, смирічки. Вимальовується у процесі ткання. Це не розраховую на верстаки окремо, так, аби на верстаки на малюнку, а треба чеш і колір до кольору вже штимувати, пасувати, як аби воно виходило, і тоді може вийде вдало, а може і не вийде, може прийти і розбирати. Річ в тому, що з майстерні з вікна вид зразу на горб. І то по суті ткалося то, що виділося у вікно. Це вийшло. Справжні художники, все. Тож це як такий вже як костюм. Костюм, ну, жилетка і спідниця. Ну, для таких дівчат це... Які хочуть виділятися, напевно. Виділятися, крім того, грітися добре, бо це дуже тепла річ. Можна і носити і на гольф, і на курточку, як осінню, так і навіть при такому невеликому морозі. Пані Наталя, хто займається дизайном ваших речей? Ну, переважно сама. Що не думаю робити, то й сама. Вираховую, підбираю кольори. Фасон теж деколи малюють, деколи не малюють, деколи зразу чую, то деколи так краще виходить, як зразу експромтом на станку ткати, то може на який удалі ще виходить, ніж то, що задумуватися, планувати, чи то підійде, чи ні. Зараз ми йдемо у горби. Ми піднімемося до мистецької формації, яка називається Дідова Хачина, на території якої відбувається багато мистецьких заходів. Winter came.
need some sleep. It can't go on like this. Привіт, дорогі. Що у вас відбувається сьогодні? У нас гончарний пленер. Гончарний пленер. А в рамках пленеру якісь цікаві події, можеш розповісти про них? У нас сьогодні була лекція про тропільську культуру, там внизу в кінотеатрі. Угу. Зараз у хлопців випал проходить. Вчора весь день гончарі ліпили, робили свої творчі роботи і разом робили величезну скульптуру, яка сьогодні буде запалюватися. Зараз вони займаються випалом. Ви можете прийти зі мною послухати? Хочу вас познайомити, це Сергій Дудка, відомий косівський гончар і відомий гончар на всю Україну. Привіт, Сергій. Головний організатор цього заходу. Зараз йде підйом температури, зараз вже виходимо на таку кочегарку конкретну. Бо зразу треба по чуть-чуть, не спіша, щоб не погупало. Угу, угу. Можна так дати, що ми зараз будемо чути бах-бах-бах-бах. Але нам це не треба, нам треба, щоб в результаті зранку було муа. І дзвеніло, ні? Ми три дня дурно не трудились. Скажи, будь ласка, глина звідки береться, з якої ви робите вироби? Тут у нас в цій печі вогнетривка глина така, що любить моцно її жари. Не місцева глина, бо в основному місцеві всі глини, вони такі легкоплавкі. Це глини з Східної України, слов'янські маси, ну, вони їх, ними користуються більшість гончарів, керамістів України. Хотів косити. Ось такі дивні явища відбуваються недалеко від дідової хатчини. Переважно робили таким чином посуд для приготування їжі. Цей спосіб був і для того, щоб зробити посуд, щоб не пропускав води, а так само, щоб перевірити, чи він витримає саме цей вогонь в пічці. Якщо він вже витримав тут, то можна пхати його. Найкраще це робити десь на 750 градусів. Зараз що в нас там таким зробити? Десь таке маємо. А скільки? 750. 750 – найкраще. Музика.
Да быстрейше, Руслан, бо я не можу терпіти. Шановні, прийшов час вечері. Тата, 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 тата. Давай. Так, ті у волохаті. Нема кому вас стригти, нема.